Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дуже коротеньке відео. Хочу з вами поділитися, бо є багато запитань по даній програмці. І чому вона саме неправильно показує. Я, звісно, не розробник даної програми і на всі 100% в ній не розібрався. Але основні моменти про те, що 5 см над ґрунтом більшості всі знають, що потрібно виставляти такий параметр. А ще один основний параметр, щоб ви для себе зрозуміли, вам потрібно вичислити, яка ваша найближча метеостанція. У моєму випадку 7 км до моєї метеостанції. Ось саме цей параметр у мене чітко показав при минулих приморозках, що була температура, яку показувала програмка, так і дійсно насправді була. Я заміряв, брав градусник і ставив на землю. В мене показувало 29 числа плюс 1 градус. Так, в мене зранку і було плюс 1 градус. Зараз, якщо взяти, у мене буде показувати уночі 5 година ранку, як ви бачите, буде показувати 2 градуси. Це мене, звісно, радує, бо перше, буквально годину тому, воно в мене показувало 0 градусів. Ось показує 0 градусів, це на 6 годину ранку. Значить, і чомусь, бачите, навкруг плюс 1, а тільки там, де я знаходжуся, показує у мене 0 градусів. Ну, тобто я вже маю за що хвилюватися і буду, скоріше за все, що йти вкривати. Але буду моніторити, бо поки що мені цей параметр мене не підвів. Якщо ця погода, цей показник ще до 12-ї ночі може змінитися, тому що до 3-ї години дня в мене показував плюс 1, зараз вже показує 0. Значить, що в мене тут налаштування для себе, для порівняння, ви можете собі подивитися. В цих налаштуваннях нічого немає, тут є багато функцій, але я тут нічого не змінював. Тобто в мене все так і залишилося. Одне, що я додав оцей збірник моделей, після чого я вибрав цю ікон. Це в моєму випадку. У вас, можливо, буде інша модель. І тоді вже в мене після цього, як я поклав цю птічку, ось збірка моделі, забираю, все, в мене тут нічого немає. Бачите, все зникло. І з заводу у вас, скоріше за все, що стоїть автоматично, і у вас, можливо, неправильно і показують показники. Коли я вибираю збірка моделей, в мене висвічує ось декілька варіантів. І бачите, якщо я виберу, наприклад, 22 км, бачите, ситуація зразу помінялася. Вибираю 7 км, ситуація набагато гірша. Тобто я завжди орієнтуюся по гіршій ситуації. Поки що, по моїх спостереженнях, то, що саме гірше показує, так воно і в мене показує правильно на моїй ділянці. Ця ніч зараз показує 0. Я ще раз перевірю, чи дійсно воно так, і обов'язково вам покажу. Тому подивіться в ваших налаштуваннях і спробуйте вичислити, яка сама ближча метеостанція до вас, вибрати її і порівняти показники, яка показує програмка, і ваш градусник. Візьміть градусник, покладіть на землю і спостерігайте. Якщо програмка і градусник показує однакові показники, значить саме цей, не обов'язково цей, можливо, у вас буде інший параметр, саме буде правильно показувати. Так і користується параметром. В моєму випадку, в моєму регіоні саме цей параметр, де я знаходжуся, правильно показує, але є і інші варіанти. Тому зверніть увагу на те, що у вас показує, і, можливо, виберіть інший варіант, бо з заводу, скоріше за все, що у вас показує не той варіант, що вам потрібен. Тому показники відрізняються. Ви дивитеся, у вас показує плюс 5 чи плюс 3, а насправді може бути 0 або навіть мінус. Тому рекомендую подивитися оці налаштування. Суть, я думаю, ви зрозуміли. Більше, як я цих налаштування не робив, 5 см над землею, я думаю, ви так знаєте, над ґрунтом. Тому тут нема що показувати. Тут, звісно, температура, це ви самі вже можете розібратися. В мене наразі ось так, і я користуюся саме цим варіантом. Ікон 7 км.
І от воно в мене поки що я спостерігаю, що саме точно показує. Тому подивіться в цих налаштуваннях і виберіть саме той параметр, який вам правдивий показує, і так і ними користуйтеся. Не буду довго відео затягувати, пробуйте, аналізуйте, пробуйте, спостерігайте і вибирайте той параметр, який саме підходить саме там, де ви знаходитесь. І не ведіться на всі ті гісмето, шмісмето, бо тому що, по-перше, не зрозуміло, звідки вони беруть параметри, а по-друге, в більшості вони не показують температуру над ґрунтом, а десь в районі 2 метрів. Тому і показники, багато хто надіється, що прогноз погоди показував плюсові температури, а насправді виноградник вимерз, бо насправді над ґрунтом був мінус, а не плюс, так як ви думали, що розказує вам Гісмето чи ще якась там програмка. Ось таке коротеньке відео. Я старався вам пояснити. Я думаю, суть ви зрозуміли, що крім 5 см ґрунту, вам потрібно вибрати саме метеостанцію, яка саме ближче до вас знаходиться, і, скоріш за все, що вона буде саме правильніше показувати. Тому пробуйте, аналізуйте, бережіть себе, рідних, бережіть свої виноградники. Якщо будуть якісь питання, записуйте. Якщо не зрозуміло, я вам ще раз знімлю відео і спробую ще якось по-іншому пояснити. Все, будьте здорові, до наступних відео. Все буде добре.